Творчість як стиль життя, музика як частина особистості. Ці талановиті хлопці – студенти Мукачевського державного університету. Юнаки зібрали власний гараж-бенд і створюють пісні, пишуть тексти та музику. Називають себе аматорами, але працюють досить завзято. Кажуть, робота в студії дозволяє підійти до процесу більш професійно. Є в нас живі гітари, бас-гітари, все наживо пишеться, в тому є своя романтика. І так же само на професійних колонках, котрі тут є, на них якість звуку на вищому рівні, тому тут дуже комфортно писатися. Я навчався в музичній школі, я сам по собі духовик. Тобто я грав на спілці, відповідно потім поступив вже в коледж. Ну, оскільки я сам не звідси, я навчався в Луцьку, приїхав сюди навчатися, познайомився з цією прекрасною людиною, як Дмитро. Він мені розказав про студію. Сказав, нам потрібен барабанщик. Станеш? Ну, думаю, а чому ні? Відтоді я прийшов з ним сюди, ми з ним разом так само пишемо, зводимо. Я граю на барабанах, йому накидую мелодію. Ну, в одному гуртожитку практично через кімнату. Ну, тому, відповідно, ну, до музики мене, наприклад, тянуло завжди. Тому, ну, в цілому, я тут бачу якби свій другий дім. Немає такого, що ти приходиш сюди з поганим настроєм або з якимись лишніми думками. Ти сюди приходиш працювати. Ти сідаєш на стілець, береш гітару і ну, одразу ж приходять думки, щоб ну, для якоїсь мелодії. Тобто панує в цій студії якась творча атмосфера, яку важко передати словами. Наразі хлопці записали вже декілька власних пісень. Такого результату б не було, якби в Мукачеві не працювала безкоштовна студія звукозапису. Створили локацію трохи більше року тому, у квітні 2023-го, коштом благодійників на базі Центру громадськості та національних культур. З самого початку створення Центру громадськості та національних культур ми були націлені на те, щоб залучити в цей заклад чим більше молоді. Ми старалися залучити молодь, тому що дуже добре розуміли, що це майбутнє. І ті громадські організації, котрі зараз функціонують, вони повинні в перспективі і розвиватися, а це можна тільки за допомогою молоді. І тому, коли створювався хаб, однією з ідей, котру ми подали для реалізації, це було створення студії звукозапису. Нас підтримали, у нас все вийшло, і можемо сказати, що у нас є чудова, прекрасна молодь. Студія досить популярна серед молоді. Тут можуть спробувати себе всі охочі до творчої справи виконавці. Записувати можна як вокал, так і інструментальні партії. Клавішні, гітару, барабани, духові інструменти тощо. Все це на абсолютно безоплатній основі. На студії можуть писатися абсолютно будь-хто, всі бажаючі. Люди, які мають певні нахили до творчої роботи, але не мають можливості себе реалізувати. От. Студія не працює на платній основі, вона абсолютно безкоштовною. Створена вона коштом Організації Об'єднаних Націй ВКБ ООН та спільно з партнером регіон Карпат-Ніка. Приходити або на студію, або в адмінбудівлю Центру громадськості, до будь-кого з адміністраторів, і коли є вільний час, ми вас ставимо в графік. Якщо у нас немає відкритого якогось проєкту, ми вас ставимо в графік, ми вас записуємо і робимо ваш проєкт, ваш вокал, або вашу пісню, або ваші інструменти. Пробуємо й ми. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона сидітиме сумна. Студія сучасна з усім необхідним обладнанням, а головне, тут підтримують та розвивають молоді таланти міста.